Боротися, аби вижити. 15 лютого світ відзначає Міжнародний день дітей, хворих на рак. Суспільство згадує про них лише раз на рік. Утім, особливої допомоги та підтримки маленькі борці за життя потребують постійно. У майже тисячі українських дітей щороку виявляють онко. На Черкащині злоякісні пухлини та лейкемії щороку вражають до 40 неповнолітніх. З них помирає близько 20. Утім, позитивних прикладів одужання серед юних черкащан таки більше. Що потрібно, аби виграти двобій зі смертельним недугом, у спеціальному репортажі з'ясовувала Ольга Скорик. Сімнадцятирічний Вадим закінчував школу і збирався вступати до вишу. Під час медогляду довідався про гострий мілоїдний лейкоз. Його плани змінилися. Багато пройти мені, звісно, довелося. І пересадку, і хіміотерапію. Найстрашніше, пригадує хлопець, коли після хімії почав втрачати волосся. І улюблена зачіска змінювалася просто на очах. На певний час хвороба забрала і зір. Утім, впадати у відчай Вадим навіть не думав. Допомогла підтримка рідних і спілкування з друзями. Оптимізм. Оптимізм. Це все саме головне, щоб дивитися на цю болезнь не так, як... що це все вже, це кінець. А дивіться, це що, просто як грип, обичний грип, просто заболів. Ну, лічення, звісно, довше, як не от просто як от грипа, а лічення довше, звісно. Бо болезнь все-таки серйозна, да. 16-річній Яні пощастило менше, адже її друзі не пройшли перевірку на вірність. Спочатку дружили, а зараз то тільки так, через раз. А то як побачимось, то скажу привіт і всі. Бо вони сказали, що тебе рак, то це значить рак крові. А в мене зовсім інша хвороба, то вони не вірять. І відмовляються з тобою дружити? Так. Да. Мене якось випали, і вони наче після цього від мене відвертатися. А зараз якось трохи вже я, то вони якось до мене вже наче повертаються назад, але не повністю. Проте дітям, хворим на рак, дружня підтримка і спілкування з однолітками просто необхідні. Це допомагає побороти страх і повертає бажання жити. Тут, в онкодиспансері, на волонтерську допомогу чекають не лише у свята, а щодня. Переживання за кожного, в тому числі за себе, різне буває. Случилося недавно, що померла дівчинка. Дівчинка маленька, рік і 8 місяців. Стрес і, звичайно, починають різні думки лізти в голову. Заспокоююсь, стараюся не думати, читаю книжки, ходю в ігрову кімнату. Онкохвороби у дітей хоч і менш поширені, ніж у дорослих, утім щороку від них страждає близько 40 юних черкащан. Це різні лейкемії, пухлини кісток та головного мозку. Найчастіше вони мають ембріональне походження. Во время ембріонального розвитку произошла ошибка. Деление эмбриональной клетки. И вот одна клетка на каком-то этапе замерла и не делится. Клетка такая ждет благоприятного для себя периода. Это, например, стресс у ребенка. Это, например, какое-то тяжелое заболевание. И тогда на фоне благоприятном для себя она начинает делиться. Дальше продолжает делиться. Уже делиться совсем в другом темпе. В геометрической прогрессии из этой одной клетки возникает опухоль в ткани. Стрес пережив і 11-річний Максим. Тепер, попри все, мріє одужати і більше ніколи не нервувати. Я думаю, що все через стреси. Ця хвороба появилась. У мене було, що я сильно переживав. Мене все трусило. Психологи пояснюють виникнення ракових пухлин у дітей генетичною проекцією, больовим синдромом чи постійним психологічним пригніченням. Пусть родители направляют своих детей по тем линиям, по которым у детей есть природные данные. Пусть не навязывают детям несвойственные им сценарии. Утім, аби вилікуватись від раку, потрібно позитивне налаштування і непохитна віра, що все обов'язково подолаєш, переконує власним прикладом Вадим. У мене були тромбоцити. Ну, до 20, якщо б набирався, то це потолок. При 8 тромбоцитах я постійно вставав і ходив, хоч мені не можна було вставати, я постійно вставав і ходив. Зараз хлопцю 19, він не лише подолав свою недугу, а й допоміг повірити у видужання іншим. Ну, багатьом я поміг, тому що говорили, що не хочу далі жити, тому що зачем це все? Ну як зачем це все? Бог перевіряє просто, чи ти готов далі йти
бороться за життя. Тепер приходить до лікарні, аби провідати друзів та запевнити, нічого неможливого немає. Віталій також колишній пацієнт онкодиспансеру. Йому було 12, коли дізнався про страшний діагноз. 12 років було. Ну, назначили півроку лікування. Ну, це спочатку було дуже тяжко. Ну, я зараз навчаюся, все в мене добре. Приїжджаю сюди на обстеження. Ну, соціальним працівником хочу стати, допомагати людям, вирішувати їхні проблеми. Завідувачка Центру обласної дитячої гематології та онкології своїх пацієнтів інакше як борцями не називає і діагноз від них не приховує. Нам дуже важливо, щоб ці діти були впевнені в успіхі, щоб вони знали, що вилічити можна, що для цього потрібно пройти тяжкий путь, але вилічити це можна. Тоді вони стають нашими допомогниками і вместе, звісно, преодолівати це намного легше. Врачам, мабуть, теж по вік житті буду благодарен. Врачи працюють, не покладає рук. От, я навіть не можу об'яснити все, тому що вони дійсно там працюють. От де, ну там врачі робота, це називається робота. Вони там за кожного чоловіка так переживають, що я не знаю, де в них нерви беруться, і, ну, говорять, що нервні клітки не встановлюються. Де в них беруться нервні клітки, вони постійно нервничають. Попереду у хлопця ціле життя, яке він вибрав завдяки рідним, друзям, лікарям та непохитній вірі, що все обов'язково буде добре. Інакше у великого оптиміста і справжнього життєлюба просто бути не може. Нині Вадим прагне навчитися фіксувати найкращі миттєвості у фотознімках та наповнити життя музикою. Надія є. Лиха біда минає, просто повіру це. Ольга Скорик, Владислав Тягун, спеціально для Віка Новин.